Доброго дня всім. Компанія «Міні Агро Бузова». Отримали такі тракторці. Янмар на 18 кінських сил задньопривідний. Ось Кубота B15 з фрезами тракторці. Хінамота на 18 кінських сил. Янмар на 12 кінських сил з фрезою. Ось такі тракторці в наявності. І ще є Кубота на 24 кінських сили. Ось така от. Із дашком. І Кубота на 30 кінських сил. Трошки пізніше зроблю вам огляд тракторців. Компанія «Міні Агро Бузова». Техніка в наявності. Звертайтесь, привеземо.